Для мене головною ознакою буде, що вони по-справді посипалися, це коли в український полон одномоментно здаситься хоча б 1 тисяча військовослужбовців. Отаке, якщо станеться, то дійсно можемо констатувати, що вони обсипались. Вважаю, що Херсон – це таке, знаєте, дуже індикаторний показник, як противник дивиться на цю війну. І от вони почали зараз риторику, там, можливо, що от українці підірвуть Каховську гідроспоруду і так далі. То це є ознакою того, що вони усвідомлюють, що Херсон з кожним днем, з кожним тижнем їм буде утримуватися важче і важче, і важче, і важче. Однак я би не поспішав, бо буквально тиждень тому був кит із західних ЗМІ, що вже за тиждень ми Херсон звільнимо. Треба акуратно і помаленько дозволити нашим військовим робити свою роботу. А коли надійдуть хороші новини, вони обов'язково надійдуть. Ми розберемо все до деталей.